2016 році було комплексне рішення по створенню всіх парків і скверів, а потім, як я вже казав на сесії, час від часу туди додається по мірі необхідності зелені зони, парки та сквери. Так от, в цьому рішенні 2016 року їх було загалом 66. Да? Парк ентузіастів у нас виник в 2019 році, якщо я не помиляюсь, було рішення, яким довключили в це рішення 2016 року, і у нас з'явився парк ентузіастів. В цьому році ми отримали фінансування з міського бюджету, провели відповідну тендерну процедуру, вибрали підрядну організацію, яка виконувала документацію. І от ця зимопорядна організація виконала на підставі тих рішень, про які я сказав, виконала відповідну технічну документацію з інвентаризації земель. Це значить, що обмінний файл, тобто окружні межі цього парку площею там 300,5 гектар майже, вони внесені до системи Державного земельного кадастру. Відповідно, на цій території ніхто нічого не зможе вже там будувати, вноситься і так далі. Тому що це вже зона рекреаційного призначення, сквер, парк ентузіастів. Що стосується інших трьох ділянок, то вони раніше, ще в 2013 році, міська рада дала відповідний дозвіл на розробку проєкту відведення під Євробаски, здається, по пам'яті, так цей турнір називався, під державне підприємство «Льодові арени». Але в зв'язку з тим, що цей проєкт не був реалізований, в 2014 році міська рада припинила право постійного користування на ці ділянки, і з тих пір вони відповідно числяться в Державному земельному кадастрі як земельні ділянки для іншого призначення. Відповідно, зараз міська рада сьогодні прийняла рішення про те, що ці земельні ділянки будуть змінені, їхнє цільове призначення, тобто дала згоду, дала старт зміни цільового призначення. Після чого буде знову ж таки на підставі бюджетного фінансування з міської ради розроблені відповідні проекти, погоджені, і на якійсь там із сесії, сподіваюся, що це буде в наступному році, ці проекти будуть затверджені, і загалом тоді парк збільшиться ще на загальну площу 1 гектар. Тобто загалом загальна площа парку ентузіастів буде складати там біля 4,5 гектар. Тобто вся абсолютно зелена зона, яка от знаходиться між цими домами за цими адресами.